Висновком Інституту хімії та хімічних технологій та Інституту гуманітарних та соціальних наук хотілося би подякувати дирекції Інституту хімії та хімічних технологій, дирекції Інституту гуманітарних та соціальних наук, а також прокату костюмів Мальвіна, стильно, вигідно, яскраво та піцерії Монардо. Можемо розпочинати. 1956 рік. На півночі Англії у маленькому містечку Дуклі народився Бог Насаня. Але це друга визначна подія після створення готелю-ресторану «Прокат Лиш». У цьому готелі відбуваються дуже дивні події. Так, всі
по місцях, починаємо спочатку. Отже, цей самий готель за 2 дні до цього. Знайомтесь, це місьє Монте, адміністратор готелю. Місьє Монте любить чистоту, порядок і короткі спідниці покоївок. Ця жіночка – це мадам Сільвія. Вона працює в цьому готелі вже 25 років. А це Софія. До речі, сьогодні її перший день роботи. Так, Софія, іди сюди. Мадам Сільвія, я вже тут. Ти в нас тут що, новенька, так? Та сьогодні приїхала. Знову тобі пояснювати то все. Дивись. Вологе прибирання в нас тричі на день. Вологе прибирання тричі на день. Ти записуй собі, я двічі повторювати не буду. А, та не хвилюйтесь, я все запам'ятаю. А, я ваше запам'ятаю, так. Чисті рушнички в нас де? На рецепції. Запам'ятала? А, та, запам'ятала. Повтори. Що там, чисті рецепції? Мадам Сільвія, а ви мені краще розкажіть, що це у вас тут таке красиве? Що відбувається? Ти чуєш це? Нас атакують кажани! Швидко зачиняй вікна! Але ж в нас немає вікон! Тоді прикриться Пашковенком! А хто такий Пашковенко? Так! Поклоніться на місце негайно! І ніколи не згадуйте ім'я цього Пашковенка в моєму готелі! Невелика ремарочка, забув сказати. Цей готель легендарний через те, що у ньому зберігається одна дуже особлива річ, спокій якої щойно порушив. Ця річ, вона дуже містична, дуже. За нею криється давня легенда. 404 роки тому у цьому місці жив хлопчик, який одним лиш своїм жартом міг розсмішити будь-кого у цьому королівстві. І одного дня король забажав дізнатись, в чому його секрет, в обмін на руку і серце своєї доньки. Наївний блазень довірився королю і розказав йому про чарівне кольє, яке й було джерелом його вдачі. Король, дізнавшись, в чому ж секрет, захотів привласнити чудернацьку річ, але все в цьому світі має свою ціну. Ображена душа блазня заволоділа кольє, і король отримав те, на що і заслуговував. Побувало з того часу коліє. І повсюди воно спричиняло хаос та безлад. Пісня. Я не твій брат. Ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є вина. Люди, як поравів, кожен пливе, поки хвиляє сам, і поки глибока вода. Глибока і темна, до самотна,
до самого дна, а до берега ти охвилі несу. Поранені душі живі кораблі, а від берега знову в море йду. Ті, хто вірив і правду знати хотів, наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі і малі, люди, як кораблі. Гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм шурів, які прорисають нам дно, або берега тихо хвилі несу. Поранені душі живих кораблі, а від берега знову море йду. Хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несу. Поранені душі живих кораблі, а від берега знову в море йду. Ті, хто вірив і правду знати хотів. Дякуємо, до свята. І як ви бачите, в нашому готелі не все так просто, як здається на перший погляд. Тому повернемось до історії. Знаєте, те все казки. Вірте, не вірте, воно вам не треба. Просто гарна легенда, ви її послухалися і спати будете легше. Все добре. Включай, будь ласка. Все просто добре. Казочки. Я не хотіла. Закрий рот. Все добре. Так, пані Сільвія, в мене сьогодні плани в місті. Так що ти сьогодні за головну. Все, на зв'язку. Мадам Софія, тихенько. Я ж маю там кухню перевірити, а ти – вологе прибирання, і щоб все чисто було. Я прийду, перевірю. Другий раз за день. Вологе прибирання. Ось так за роботою і пролетів день Софії. Аж ось вона дещо згадала. Ой-ой-ой, я дещо згадала. Уже 9:30. А я ще навіть не поприбирала. Я ж реально не поприбирала. Ой, нікуди не встигаю. Що тепер робити, що казати місіс Сільвії? Звільнять сьогодні. Ну, я ж казала, довго не протримаєшся. Що вже сталося, дитино? Мадам Сільвія, я просто прибирала, прибирала і згадала, що в мене побачення сьогодні о 19:23. Казали, будуть якісь гонки, а вони вже запізнюються. Запізнюються на 1:37. І я ще й не знаю, що вдягають на гонки. Боже милий, оце мені проблема. Проблема. Я твоя чарівна фея. Зараз дістану свою чарівну паличку і вирішу всі твої проблеми. Серйозно? Ти що? Казка? Ні, дівчинко, ти не в касті. Магії не існує. Ми вже смішно. Так, зараз тобі щось беремо. О, дивись, бери оце. Кольє? Бери, кажу. Я не можу його чіпати. Містер Монте сказав, не можна чіпати кольє. Ой, містер Монте багато чого говорить. Бери, кажу тобі. Добре, місіс Сільвія, кольє. А зараз ми відберемо тобі сукню. Сукню? Співай!
Стоп! Що це таке? А ти хто така? Хто я така? Ти! Я голос вулиць! Вулиць? Та не співай на вулиці, що тут розіралося? Забули представити ще одного персонажа. Це Грегор. Як бачите, охоронець він, дай Боже. А в нашому готелі почався новий день. Так, цієї стажерки що, ще досі немає? Ну нехай тільки зараз прийде, я їй покажу. Доброго ранку, мадам Сільє. Які у нас там плани на сьогодні? Витерти пил, помити меблі, зустріти гостей. Стоп, а де кольє? Ну, то вчора там було. Ну так я перепрошую, зараз його там немає? Ну то подивіться, може десь впало. Боже, як ви мене вже всі дістали, я вже не витримую просто. Мадам Сільвія, доброго ранку, знову запізнилася. Містер Монте нічого не запідозрив. Кольє, ти принесла кольє, йди закинь в ту кімнату швиденько. Ой, бігом. Стоп. Це що таке? Одне питання в мене. Де прокат лиж? Знайомтесь, це власник готелю. Коли йому було 9, вони з батьками поїхали на гірськолижний курорт. Ті відправили погуляти і сказали, що зустрінемося з ним через 30 хвилин біля прокату лиж. З того часу основна мета його життя – пошук того проклятого прокату лиж. Я не розумію, я тут всім обіцяв, що дізнаюся, де прокат лиж. Де той клятий прокат лиж? Надіємось, що цього разу він їх знайде. І ось в наш готель приходять перші гості. Доброго дня! Доброго дня! Я вітаю вас в нашому готелі. Готель-ресторан «Прокат лиж». Знайомтесь, це Стефан та Енні. Вони з маленького містечка Семптон і зустрічаються вже понад 3 роки. Стефан спланував цю поїздку для того, щоб освідчитися Емі. Але вона про це ще не знає. Сільвія, пішли. Проведи гостей в кімнату номер 2. Тільки швидко. Проходьте, будь ласочка. О. Ваша кімната. Любий, а ти пам'ятаєш, що в нас сьогодні річниця? І у мене для тебе є подарунок. От ти тут почекай, а я зараз прийду. Так, кохана, я на тебе буду чекати.
Та-та-та-та-та. Річниця. Подарунку у мене немає. Де це? Боже, що дарувати, я не знаю. Боже. Що? Кольє? Я, звичайно, перепрошую. Я забула вам дещо показати. Наші свіжі молоточки. Понюхайте, як пахнуть. Я вам їх тут залишу, щоб підростали. Ви, будь ласка, подивіться за ними, добре? Звичайно. Дуже, дуже, дуже вам дякую. Час ввести цікавинку в нашу історію. Добрий день! Добрий, добрий день. Так, ага, так. Алан, чуєш? Алан, це точно той готель? Бо я щось так дивлюсь, це щось таке не для нас. Андрю! Це той готель. Слухай, питання тут задаю я, окей? Доброго ранку, ми бронювали вас номер. Доброго ранку, секундочку, я тільки перевірю дещо. Це Андрю та Алан. Вони приїхали в готель з однією метою – знайти та викрасти кольє. Софі, де ти є? О, нарешті. Приведи гостей в кімнату номер один. Давай, темпом. Дякую, дякую. Слухай, Андрю, а де моя? Та-та-та-та. Андрю? Секундочку. Та-та, я йду. Замовкне? Ти знаєш, що тут робиться? Що тут робиться? Де за мною? Іди. Десь. Замовкне. Іди сюди. Раз. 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 Два. Два. Молодець, до двох рахувати вмій, яка десь. Тебе в дитинстві на підлогу не кидали? Не знаю. А ти? Скажи мені, будь ласка, що ми тут забули взагалі? Андрю, повторюю, всього-навсього 101 раз. У цьому готелі є дуже дорогоцінна річ – старовинне кольє. Якщо ми його викрадемо, будемо жити як королі до кінця наших днів. Think about it. Щоб не знати, як те кольє виглядає. А тим часом в іншому номері. Кохана, ти знаєш, ти так згадала про нашу річницю? Я не хочу більше відтягувати той момент. І у мене є для тебе подарунок. Це кольє, воно належало моїй прабабусі. Моїй бабусі, моїй матері. І має належати моїй обраниці. Саме тому я дарую його тобі. Боже, яке воно прекрасне! Я, звичайно, дуже перепрошую зараз, але я забула дещо зробити. Я перепрошую, а що ви робите? Як що? Картини поливаю. Треба ще ж містера Кета вигуляти. Кохана, а що то щойно було? Я не знаю, може вони так відвідувачів розігрують? Так, Андрю. Потрібно все ретельно спланувати, розвідати обстановку. Слухай, я зараз спробую налаштувати радіо на прослуховування кімнат. Яке прослуховування кімнат? Іди сюди. Ти час бачив взагалі? Там зараз шоу моє улюблене почнеться. Слухай!
Пані та панове, ladies and gentlemen, це танці зірки. Бойщукевич. Тепер я на радіо, адже так мені ніхто не зможе дати по рибу. Реклама на шоу Бочкевича. Скептику від мого. І вуса довше, ніж Коніс Лемон. Міс політехніки, приходь на касом і доведи, що ти красивіша за голиту. Міс політехніки. Дуже тобі дякую. Софі, скільки я тобі разів говорив, слідкуй за білизною. Віднеси її, будь ласка, в портал номер 1. Не берись. Так, портал номер 1. Портал номер 1. Добрий день. Що вам знов від нас потрібно? Речі в портал закинути. Який портал? Ай, не заважайте мені. Портал! Ви що, знущаєтесь над нами? Ви картини підливаєте, статуетки вигулюєте, молоточки даєте нюхати. Як у шафі може бути портал? Там немає. Дай мені сюди білизну. Дивись! Пара була шокована і намагалася зрозуміти, що тут коїться. Але їхні думки перервав голос адміністратора. Шановні відвідувачі, вечеря через 5
Андрю, подивись, подивись, це ж наше кольє, про яке я тобі говорив, кольє, не. То давай заберемо його, що ти проблему робиш, де це не зараз буде? Що? Софії не все зрозуміла. Маестро, музику, дивись і вчись. Перепрошую, я викраду вашу даму на кілька солодких хвилиночок. Ви сьогодні така прекрасна, у вас таке гарне декольте. Чуєш, чуєш, я тобі дозволу не давав, дивись як треба. Піду перевірю, нічого страшного. Софій, що знов трапилось? Куди вже світло пропало? Та пробки вибило. Ось і настав той самий момент, заради якого Стефан привіз свою кохану в це місце. Його серце шалено калаталося і, здавалось, скоро вирветься з грудей.
Він не знав, як себе опанувати, але мусив, щоб сказати ті заповітні слова. Люба, подивись, яке зоряне небо. Так гарно. I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me. Getting louder. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough. Never be enough. Tops of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me. Кохана, ти найкраще, що ставалося зі мною у моєму житті. Я маю тобі дещо сказати. Виходь за мене! Ні. Три роки Стефан планував майбутнє. Сподівався, що його життя стане казкою. Але зорі склались по-іншому. Цю ніч Стефан провів в барі, в компанії не найаристократичніших людей. І зранку повернувся в готель з єдиною метою – забрати колір'є. Кохана, чого не хочеш мені повернути? Люди, люди, заспокійтеся, все ж добре. Чекайте, так це ж наша реліквія, наше кольє. Яка ваша реліквія? Це так мені казав. Хлопець подарував. Який ще хлопець? Колишній хлопець. Чуєш, як подарував, я можу її забрати. Ні, ти забереш, бо заберемо ми. А що сталося з нашими героями після того, як кольє розсипалося на маленькі шматочки? Еммі зрозуміла, що динамити чоловіків віків – то її заслуга. І заснувала футбольний клуб «Динамо». Містер Монте за 50 років готельного бізнесу бачив і не таке. Тому нічого не змінилося. Стефан став астрономом і відкрив нове сусіддя. Андрю здійснив свою мрію і став гостем на шоу Юрка Санбойкевича. Алан після фіаско з кольє придумав геніальну кримінальну схему. Він відкрив власну ювелірну крамницю і щоночі її грабував. Здається, когось забув. А, дійсно, наша люба Сільвія в подорожах між всесвітами відкрила нові грані своєї свідомості та стала модерним художником.
А що ж я, ваш улюблений відповідач? Можу запевнити, що в мене все добре. Я й надалі слідкую за вами. Курлик, курлик. Іван, стоп, що ти прийшов до мене на город? Я ж тут голий. Стоп, Іван, що в тебе в руках робить пістолет? Іван, Іван, не, це, Іван, не стріляй. Іван! Прямо в кадик! Юркас! Юркас! Друзі, що ми хотіли сказати своїм виступом? Життя – це дуже слизька доріжка. І головне – підібрати правильну пару лиж. З вами була